самим. Не бажаєте поговорити про Спасителя нашого Ісуса Христа? Вітаю! Доброго дня! Бажаєте? Мене звати сестра Барнс і... О, Господи! Бажаєте дізнатись більше про церкву Ісуса Христа? Заходьте. Ми зайдемо лише, якщо в домі присутня жінка. Моя стара вдома ця рахуєш. Супер. Пирога? Так. У нас саме в духовці стоїть. А я бачу, що ви напрочуд духовно цікава людина. Я вважаю, що добре бути релігійним. Знайти себе в доктрині, в яку справді віриш. Що ж, місія виконана. Я піду гляну, як там пиріг. So sweet. Silent angel. Ти тут пролізеш? З глузду з'їхала? Нам уже час додому. Хочете піти? Я вас не тримаю. Та виходьте крізь двері, що відповідають вашій вірі. До чого тут взагалі цей вибір? До всього. Здається, він нас вивчає. Це змусить ваші серця калатати. А може навіть умерти захочеться? Не треба боятись. Ви станете свідками дива. Єретик. Скоро у кіно.